Покриєм Слов'янськ, Донецький аеропорт. Усе це пекло війни прийшов Кирило. Краматорськ став останньою точкою. Там у полоні загинув медаліст Академії сухопутних військ, старший лейтенант, а пізніше і капітан 3-го окремого полку спеціального призначення Кирил Андрієнко. 6 травня йому б виповнилося лише 27 років. Сьогодні згадати героя прийшло більше 30 людей – товариші, близькі, знайомі та викладачі. Спогади – це все, чим зараз живуть його рідні. Він, в принципі, поступав не з першого разу, поступив він в, ну, в академію воєнну, а, виходить, наверное, со второго или с третьего раза. И перед этим о том, что у него не удавалось поступить, он никому не говорил. И даже я не знал, хотя мы, ну, я его считал своим, ну, считаю своим лучшим другом. И об этом даже он мне не говорил. А, получается, это мечта его всей жизни была. И он поступил в этот институт, был лучшим на курсе, закончил с отличием академию. Не знаю, там ребята на него просто все равнялись. Я его первый раз, когда увидел, у него всегда была такая вот стройная осанка, никогда не сутулился, всегда смотрел, вот такой взгляд у него был уверенный, ну, как говорится, только вперед. Мы потеряли жемчужину нашей нации, такой, это был светлый человек, добрый, он даже мухи не обидит, он нас защищал, и, к сожалению, как я считаю, предательство в нашей жизни, оно и подвело нашего друга. Кирил народився у Дніпропетровську. Вже пізніше він поступив в Академію сухопутних військ, де згодом перевели служити в Кіровоград. Тут, у Львові, він одружився та готувався залишитись на службі. Та не судилось. Дружина Олена згадує, її чоловік морально готував і себе, і її до війни. Спочатку війни виконував надскладні і відповідальні завдання. Ще коли тільки ще навіть АТО не починалося, але вже був військовий конфлікт з окупацією Криму. Він зателефонував мені приблизно 3-4 березня і каже, що таким дуже схвильованим голосом каже: «Ти знаєш, ти приїдеш, забереш мої нагороди». Я кажу: «А що ж сталося? Може бути так, що я не повернуся, що це буде наш останній телефонний дзвінок». Хлопці, які були поряд зі своїм капітаном у полоні, розказують героїчну історію смерті свого товариша. Він, кажуть, вберіг життя своїх побратимів ціною власного. Вони попали в засідку, вони вже були помічені терористами під час пошукових дій. Відповідно, вони попали в засідку. Бій тривав недовго, але напередодні бою мій чоловік встигнув виставити в дозор декількох своїх підлеглих. Він своїх не видав і він зберіг їм життя. І вступив з ним таким чином в конфлікт, при тому, що одного з його підлеглих, який був захоплений так само терористами в ході бою, один з найкращих снайперів в Україні, вони його дострелили при ньому в потилицю. Чоловік дуже рознервувався. Вступив з ними в особистий конфлікт, і це закінчилось тим, що вони навіть не дострелили мого чоловіка, а добили його прикладом по голові. Десяток нагород – приклад мужності та патріотизму Кирила. Усіх їх дружина Олена зібрала як спогад про найдорожчу людину. Ось він, офіцер України, він як золотий медаліст. Ось. Це газета, так, про те, що світове визнання українських розвідників про перемогу на змаганнях. Це копія того, що Правосвячений патріарх Київської всієї Росії Філарет нагородив орден святого Юрія переможця. За доблесть, військова нагорода під час АТО за 6 машин БМД. За сприяння військової розвідці 2-го ступеня. Досягнення військової служби 2-го ступеня. Близькі Кирила пообіцяли собі, що збиратимуться щороку у цей час на панахиді у Львові, адже він житиме, допоки пам'ять про нього не згасне. Марія Терендій, Віктор Сембратович, НТА Новини.